У Палаці культури та мистецтва Мукачеві 14 червня відкрили всеукраїнську пересувну філателістичну виставку під назвою «Нескорений козацький дух українського народу». Ми єдина нація, ми єдиний український народ, схід і захід разом. Ми незборимі, нескорені, нездоланні, маємо велику силу духу патріотизму, любові до України і до українського народу. Для поціновувачів мистецтва представили дві експозиції – «Україна – єдина країна» і «Останнім шляхом Кобзаря», додатком до якої є особливо цінний експонат – посмертна маска Тараса Шевченка. Організатор заходу – відомий філателіст Олександр Канівець. Україна – єдина країна. Тут і Донбас, Луганська, Донецька область, тут і Крим, і Севастополь, і Сімферополь, і окупована зараз і Херсонська наша земля. Але то все тимчасово. Тому що це живий буклет, і вже контури кордони України ніхто ніколи не змінив. Присутні під час зустрічі мали можливість не тільки переглянути експонати, але й з перших вуст послухати про унікальну колекцію, представлених на експозиції робіт. Це вже національний доробок українського народу. Це залишиться на 30, 50, 100 і більше років в історії України, української державності. Україна єдина, незборена, незламна держава. І той дух патріотизму, який в нас є, про що це говорить? Про те, що ми переможемо. Не на словах, а на ділі. Тобто це треба фіксувати і підтвердити. Чим? Не просто сказати, а кожен з нас, ми зараз, кожен з нас президент, кожен з нас воїн. І ми повинні дійсно ще більш консолідуватися, об'єднуватися, безкорисно працювати на благо України, на благо української держави. Виставка діяла в Мукачеві з 10 по 14 червня, а сам філателіст об'їздив з неї майже всі куточки Закарпаття. Пан Олександр, від всіх, напевно, присутніх, скажу вам щиро дякую за, перш за все, за те, що ви мандруєте світом, мандруєте Україною, мандруєте і все-таки і прийшли до нас, в місто Мукачево, за те, що ваша колекція сьогодні представлена нам. Роботи, представлені на експозиції, це праця багатьох років, адже це історія нашого народу.